Шановні друзі, Центр легеневих хвороб, який я очолюю, він входить у перелік 9 закладів, які надають медичну допомогу хворим на коронавірусну інфекцію. Для цього континенту хворих у нас розміщено 100 ліжок. Михайло Амброзович сказав, що на 22% у нас заповнення, сьогодні вже 3 поступило, у нас 25 хворих. Багато чи це мало? 25%. Та ніби оптимістична цифра. Але всі хворі дуже важкі. Із 10 розвернутих ліжок реанімаційних у нас сьогодні зайнято 7. 2 хворих вже тривалий час знаходяться на апараті штучної вентиляції легень. 1 пацієнт вже 10 днів. Тому практично всі хворі кисневозалежні. І я дивлюся, що в інфекційній лікарні дуже багато хворих, і хворі зараз вже будуть поступати до нас. Раніше, ще декілька тижнів тому назад, ми мали можливості допомогти іншим закладам, іншим районним опорним лікарням, де лікуються хворі на коронавірус. Думаю, що у короткій перспективі такої можливості в нас вже не буде. Ми будемо сконцентровані на наданні допомоги стаціонарної хворим Ужгородського району і міста Ужгорода. Часто запитують мене, а чи хворіють хворі, які вакциновані? За останні місяці, правда, до нас поступило 3 хворих, які були вакциновані. І AstraZeneca, і Pfizer. 2 вже виписані. Жодного важкого перебігу у цих хворих не було. Вони поступили до нас, оскільки була панічна реакція, і були зміни в легенях, двобічні. І правда в тому, на сьогодні за весь час, що хворі лікуються в нас, у нас вже померло майже 100 хворих, з часу вакцинації це 40. Жодного пацієнта вакцинованого серед летальних випадків немає. І мені здається, що це та основна обставина, що повинна спонукати наших земляків іти і вакцинуватися. Сьогодні бути вакцинованому, то уберегти себе від важкого перебігу і можливої смерті від цієї хвороби. Вакцинація в нашому закладі також йшла важко. У нас також є різні і санітарочки, і сільської місцевості. І там їх важче переконати і вакцинуватися. Однак ми все-таки люди, які працюють в закладі і бачать ці муки, помирати від задухи, помирати з почуттям неможливості вдихнути, навірно, це дуже страшно. Тому частину таких хворих ми переводимо на апарат штучної вентиляції легень, навіть коли ми розуміємо, що хворого спасти неможливо, але ці останні дні життя повинні ми оці всі муки полегшити. Я би дуже хотів, щоб наші земляки, закарпатці, зрозуміли це. І медичні працівники, і педагогічні працівники, і всі інші, особливо хто працює у сфері обслуговування населення, має контакти з людьми, обов'язково вакцинувалися. Ще час є, а може його і не буде.